У Криниці на подвір'ї Станіслава та Лідії Ільчуків із Закринича Красилівського району вода є. Щоправда, її рівень впав на 10 метрів, але селянам вдавалося викачувати її помпою. Не хватає води, їздять. Я бачу, в нас по каміч хватає в дворі вода. Є зовсім не, нема води, Бачу, що їздять до башні. О, з бетонами, на блок беруть бетони і їдуть до, до башні по воду. Воду ці люди звикли використовувати ощадливо, проте вона вкрай потрібна. Селяни утримують худобу, з молока виготовляють сир, сметану та возять продавати в антоніни. Усе має бути чисте, процес із дотриманням санітарно гігієнічних норм, інакше господарі ризикують втратити покупців. Водогін дуже полегшив би їм життя, і про якісну воду в крані вони мріють уже не один рік. Особливо ж відколи взялися за власну справу, надіючись лише на себе. Дуже було б добре попросити, ну я знаю, у кого в державі, щоб нам воду провели в село, бо нема води. Води немає в людей, багато в криницях немає води. То якби позаботилась держава трохи, ми державі допомагаємо, робимо і все, і хай би держава нам допомогла. Держава в особі Антонінського селищного голови проблему намагається розв'язати. Однак, щоб прокласти кілька кілометрів водогону, треба було провести чимало попередніх робіт, яких місцевий бюджет ніяк би не подужав. Але допомогли спонсори і документи вже виготовили. Передувала дуже велика робота, тому що треба було провести ремонт, капітальний ремонт недіючої свердловини, водонапірної башти, на які кошти були залучені, кошти благодійників. Більше 60 тисяч надали, проведено був ремонт. Також було проведено інженерно вишукувальні роботи 14 тисяч це теж кошти благодійників дози спецводокористування паспорт водонепірної башти це теж кошти благодійники 12 тисяч і в результаті було видано проєктно кошторисна документація 15 тисяч пройдено експертизу проєкту. Тож є надія, що незабаром і вільчуків із і -за Крени, в інших жителів села якісна питна вода таки з'явиться. Вже з позитивним експертним висновком ми сьогодні подали цей проєкт на конкурс проєктів і в 16-й рік буде вже включено повністю Мінрегіон, буду в проєкті Хмельниччини наш водогін. Це 5 кілометрів водогону, 124 сім'ї буде охоплено доступною питною водою якісною. Світлана Поробок, Максим Захарченко з Красилівського району для інформаційного випуску.